церкві не співає. Просто ватри розкладають кожен собі на подвір'ю, так? Так, а де? Хто де? А щось співають, як на Юр'я таке? А я співаю, хто співає? А де люди? Ми співали, чоловік ми співав. Ці люди приходили, співали, ми коло ватер так співали на Юрі. Не так, просто люди так, знаєте, і набувають коло на Юрі. Набувають, і то набуток, так, а таких церковних на Юрі ні. А для чого вогонь розкладають на Юрі, як вважається? Ну, щось то так розкладає з давним-давно, щоб нічого, щоб лисяв, що від хати це все. Тобто нечиста сила би від хати, то то відходило, розумієш? Це було все таке, щоб і спалюється це все. А що спалюють? Так хто ж має? Так, аби горіло, бо ватра горіла. Хто що має? Навозять, то з ліса, такого пласті, хто? А хто має якусь таку купу смітті, такого, знаєш, то колеса, о, з машини чи ж там, чого колеса. І це там палить, аби довго горіло. Це. Але це так, ну, і це така прикмета здавен. Я тепер взяла, а що буду мати, що палити? Нема що палити. І набрала кобілку сіна, і запалила, і пішла до хати. А яка прикмета? Ну, та така, що, щоб, аби щось, що на Юрі, щось запалити. А дивляться, куди дим, там, в той бік чи в той бік, там? Низько чи там високо? Ось це я не знаю. Може десь хтось і знає, а я ні, я не знаю, що це тут є. А на зелені святи що роблять тут? Нічого. То, що до церкви йдуть, Богу молиці на зелені свята йдуть на цвинтарі. На цвинтар йдуть. Могили замають? Так. На зелені свята. У нас нічого не роблять таке, щоб таке. Десь у дверей є, а в нас ну, нема. Ага. А що у вас квіти такі на дверях висять, то на яке свято їх вішують? А, на зелені свята. Угу. От такі, знаєте, ну, вишують. Я позабрала, я не люблю, от такі адюфуки стоїть у мене за телевізор. Ага. От такі, знаєте, чіпають туди. Там у тій хаті у мене є зачепила. Я то не люблю, таке, знаєш, якось то. Я то скоро забираю. Але а так у куті стоїть там. Угу. Так, а що їх освячують у церкві чи просто так? Не просто так, знаєш. Так, але. І в хаті в кути ставлять, так? У всіх хатах я ставлю. Усіх. Угу. Там потрошки усіх. А є люди, де жінка лізла десь туди косечити. У нас старша така жінка, та лізла косечити десь туди, а зато та й впала та й хребет у мене. То вона під стріху хотіла, так? Вона хотіла туди, а це так, і стодолу, це в мене було на стодолі, і на хаті, я щоб це позабрала, ще з тої сторони стоїть на хаті, що я ще не забрала, а так я вже позабирала тут, то сутяне стояло туди. А їх забирають, а потім якось викидають кудись? А їх треба, розумієш, бо то є старші люди, то коли дуже гримить, коли то треба палити у кухні. Розумієш, так, щоб... Цю липу або що? Це так, що... А де та, як це було? Маєну, так? Так. І це треба палити у кухню, щоб не було граду, аби... Тобто треба їх лишати десь в хаті і палити так, потім? Так, і палити, а у кухні би не було граду, би не побило. Та йди, слава Богу, якось там. Та й жінка в нас тутечка така є, та й відвертає то. Як вона це робить? Ну, вона має якусь таку паличку, таку, знаєте, таку... Свічену, що то, що то та, їла щось там, та вона тим розборонила, тим паличку, що гадюка. То, жабу чи що, щось там їла, і вона то розборонила. Що, тобто, що за паличка така, що гадюк? Свічена така, розумієш, паличка свічена. І вона то розборонила ту. І ти в паличку вона. Там, де гадюка сиділа, чи що? Так, де, ну. І вона то розборонила, розумієш? Uh-huh. І вона ти в таку, знаєш, свічену паличку, ти в то вона відвертає на ліси, на пущі. На ліси, на пущі. І молиці Бог. А ти тільки недалеко від нас жінка тут.
Так, а священа паличка, чому вона священа? Вона в церкві святила, чи вона просто... Вона собі вдома посвятила, священу воду. А потім гніздо гадюче, так? Гніздо, це якось так, що вона взріла, що гадюка була там, це, то вона так пішла, то це так розборонила те. Угу. І це так вона тим відвертається, що це все, що де в нас якось слава була. А де тут навіть не було ні граду, ні що десь туди. Казали, що туди верхами йшов, а тут не було. А так, тобто там, де гадюка повзала, то там вона так ніби як... Так, розборонила. Тобто. Землю розборонила так, просто. Так. Угу. І це так я зробила, і це так вона то відвертає. Тобто жінка, ця жінка вона вже стара, вона має на 33-го року. Угу, 88 років. Так. А що вона ще таке робить? Ну, вона ватри скидає. То як? Ну там, якщось корову поразив у селу. Угу. А до речі,